Продовжуємо нашу лекцію, присвячену критеріям порівняння альтернатив. І зараз я хотів би звернути вашу увагу на критерій адміністративної здійсненності. Чому він важливий? Якщо альтернатива передбачає підготовку більшого числа фахівців, які повинні, наприклад, постачати соціальні послуги, чи створення нового класу державних службовців, наприклад, державних землевпорядників, якщо необхідне створення окремої служби, окремого міністерства, нового підрозділу, це призводить до колосальних витрат, адміністративних витрат. І показник частки адміністративних витрат в загальній вартості колосально зростає. Він може сягати і більше 50%, що може бути неприйнятно, особливо для гострої масштабної проблеми. Тому та альтернатива краще, знову ж таки, в залежності від гостроти проблеми, та альтернатива краще, яка не вимагає додаткових адміністративних затрат, особливо додаткового персоналу і особливо додаткових державних структур, державних служб. І в цьому контексті часто видаються переваги саме державним закупівлям чи соціальному замовленню, коли соціальні послуги замовляються у громадських організацій, оскільки в даному контексті питання адміністративних витрат взагалі знімається. Державний орган повинен здійснювати тільки контроль за недержавними постачальниками послуг чи постачальниками товарів. Політична прийнятність. Критерій важливий в тому випадку, коли є певна напруга в взаємовідносинах між різними групами стейкхолдерів. В тому випадку, коли дуже важливо, щоб бенефіціари, як мінімум бенефіціари, підтримували, бо для них було прийнятним те чи інше політичне рішення. Уже згадувалося в попередніх лекціях, що можливий саботаж, можливе ігнорування політики, і це буде марне витрачання коштів. Тому надзвичайно важливо в такій ситуації, коли є конфлікт, так, коли є неоднозначне ставлення з боку бенефіціарів, надзвичайно важливо проаналізувати з точки зору критерії політичної прийнятності. Рішення, яке не буде підтримане, відповідно, є ризики недосягнення результатів такого рішення, оскільки воно буде проігнороване. Краща та альтернатива за цим критерієм, яка отримує підтримку впливових і важливих стейкхолдерів. Наступний, один з принциповіших і надзвичайно складних критеріїв – це критерій справедливості. Є надзвичайно багато різних підходів до його застосування. Я запропоную вам декілька. В першу чергу критерій справедливості розглядається в контексті масштабу проблем. Якщо проблема є масштабною, тобто охоплює велику соціальну групу, охоплює більшість території держави, надзвичайно важливо, щоб всі, хто мають право на підтримку, всі, хто є бенефіціаром політики, були охоплені цією альтернативою. Таке трапляється нечасто, тобто повноцінне охоплення, що всі, хто мають право, отримували право на певну державну підтримку, її отримували. А тому необхідно здійснювати аналіз щодо кожної альтернативи на предмет помилки включення і виключення. Що це означає? Помилка включення, це коли в цільову групу політики включили тих, хто не має права. Ми часто з вами говоримо, що житлові субсидії отримують багаті люди. Право на пільги отримують ті, хто далеко не є бідними людьми. І відповідно
Ми включили тих, хто не є бідним, тих, хто не потребує підтримки в політику, і це в політику, і це призводить до, по суті, марного витрачання бюджетних коштів. Та альтернатива, яка попереджує помилку включення, не включає тих, хто не потребує державної підтримки, відповідно, є кращою. Помилка виключення. І часто вона трапляється в нашій політиці. Це коли ті, хто мають право, наприклад, найбідніші, ті, що знаходяться в найгірших умовах, чи живуть на депресивних територіях, часто це мешканці сільських районів, не отримують допомоги. Коли ми говоримо, наприклад, про певну програму соціальних послуг, якщо вона не включає в себе інструменти доступу сільських мешканців, для прикладу, до цієї програми, і біля 30% мешканців віддалених районів не мають доступу до послуг, ця програма має серйозну похибку. Ця альтернатива має, і програма має серйозну похибку виключення. Критерії справедливості також розглядаються в контексті так званих трансферів. Або, точніше сказати, інтересів платників податку. Дуже, дуже важливо, щоб той, хто фінансує політику, в даному випадку платник податків, не опинився в гіршому становищі, ніж той, кому надається допомога. Для прикладу, ми намагаємося надати підтримку мешканцям населених пунктів певної депресивної території. І коли ми маємо наслідком той факт, що доходи мешканців цих депресивних територій, якість життя покращилися і збільшилися, але одночасно якість життя іншого населення по середнім показникам, наприклад, по середній заробітній платі і так далі, погіршилося. Це означає, що ми порушили принцип справедливості. Платник податку погіршив своє становище, він не отримав додаткового ресурсу від своїх податкових надходжень, які міг інвестувати як депозит. Він не отримав допомоги, навпаки, його ситуація погіршилась, а ті, на кого була спрямована ця допомога, їх ситуація значно покращилася і включився елемент нерівності. Є також типові для аналізу політики критерії вимірювання справедливості, оцінки альтернатив з точки зору справедливості, які нам постачає наука, наукові теорії. Вже згадуваний критерій Паретто. Звучить він так. Неможливо зробити будь-яку особу заможнішу, не погіршивши становище іншої особи. Це дещо нагадує нам історію з підходом на основі трансферту, історію з платниками податків. Відповідно, альтернатива, якщо вона спрямована на цільову групу, краще та альтернатива, яка не погіршує становище інших груп. Тобто повинен бути оптимальний баланс вигод бенефіціарів і затрат на підтримку інших груп. Інший критерій Роуза. Певний соціальний стан є кращим за інший, якщо він має результатом зростання добробуту груп, які знаходяться в найгіршому становищі. В даному випадку в центрі уваги у нас ті стейкхолдери, ті групи, які потребують максимальної підтримки. І ми обираємо альтернативу, та, яка
максимально відповідає саме інтересам таких груп. Інший критерій, на який варто звернути увагу, це обсяг невизначеності наслідків тієї чи іншої альтернативи. Дуже важливо чітко усвідомлювати, що коли ми направляємо бюджетні ресурси, кошти платників податків на вирішення якоїсь проблеми, треба бути впевненим, що ця проблема дійсно може бути вирішена. Звичайно, є непередбачувані ризики і фактори, які будуть перешкоджати досягненню цілі. Найрізноманітніші – від стихійних лих до політичних криз, неадекватної поведінки бенефіціарів – це може бути все, що завгодно. І дуже важливо в даному випадку оцінити підконтрольність ризиків недосягнення цілей. Для нас це надзвичайно актуальне це питання, обсяг невизначеності ризиків, тому що українська публічна політика має достатньо слабкий досвід вирішення багатьох проблем. І ми не знаємо, дуже часто ми не знаємо, які саме ризики, з чим ми зіштовхнемося при вирішенні тієї чи іншої проблеми. Також цей критерій є важливий у випадку певної унікальної ситуації. Коли ми не знаємо, коли ми чітко не знаємо, що ті чи інші інноваційні інструменти впливу на проблему, так, дадуть нам однозначного результату. Ми намагаємося спрогнозувати, але надзвичайно багато факторів, які ми не можемо врахувати, не очікуємо дію їх впливу. Як застосовувати критерій невизначеності наслідків? В першу чергу необхідно, порадившись з стейкхолдерами, провівши консультації, вивчивши досвід запровадження такого інструменту в інших сферах, в інших країнах і так далі, скласти повний перелік можливих ризиків. Необхідно оцінити ймовірність настання такого ризику, знову ж таки, на основі попереднього досвіду, чи в результаті консультації з експертами, які знають, наприклад, міжнародний досвід, чи досвід провадження подібних інструментів в інших сферах. І далі оцінюється підконтрольність таких ризиків. Що означає підконтрольність? Це означає, що у випадку настання події, яка є ризикованою, яка створює ситуацію ризику, ми знаємо, що робити. Це надзвичайно просто. Так? Якщо ми зіштовхнулися з браком ресурсів, пов'язаних з кризою, надзвичайним лихом і так далі, у нас є попередні домовленості з міжнародними організаціями, у нас є попередні домовленості з бізнесом, ми знаємо, де такі ресурси залучити. Тобто, для кожного альтернатива повинна передбачати реагування на будь-який ризик. І якщо таке реагування забезпечене по кожному ризику, можна вважати, що критерій задоволений. Але це достатньо складна процедура і потребує достатньо серйозного аналізу. Але в наших ситуаціях хоча б просто задуматись над питанням, чи знаємо, що робити в тих чи інших кризових ситуаціях, чи в ситуаціях ризику, надзвичайно важливо. Варто звернути увагу, що нам пропонує аналіз політики. Це певні типи обмежень, так, які обмежують дієвість тієї чи іншої альтернативи. В першу чергу це фізичне обмеження. Чи достатньо у нас знань про надійність того чи іншого інструменту політики. Ну, наприклад, використання технологій
сонячної енергії чи вітрової енергії, альтернативної енергетики. Чи ми переконані в тому, що перехід на таку енергетику дозволить забезпечити всі можливі потреби в енергії, навіть в тих умовах, коли ми потребуємо економічного зростання, нарощування виробництва, яке однозначно є енергозатратним. Наступний тип обмеження – це правові обмеження. Дуже часто законодавство не дозволяє, скажімо так, або частково дозволяє, або не впевнено в лапках дозволяє виконувати те чи інше завдання, передбаченої альтернативою. Організаційні обмеження. Так? Надмірна централізація, служб, так? Неефективний менеджмент, низька компетенція, некомпетентність державних службовців, ігнорування потреб клієнта і так далі, і так далі. Все це може накладати певні обмеження на дієвість, ефективність тієї чи іншої альтернативи. Політичне обмеження надзвичайно актуальне для України в останній час. Це, ну, наприклад, спротив опозиції. Навіть якщо проблема гостра, навіть якщо проблема масштабна і потребує негайного вирішення, саме з політичних мотивів, так, в умовах передвиборчої кампанії може початися процес політичного протистояння, активних дій опозиції по дискредитації того чи іншого, по дискредитації того чи іншого інструменту політики. Далі, обмеження перерозподілу. Це нерівний розподіл вигід витрат між різними групами. Це вже стосується також критерію справедливості. Бюджетні обмеження, це зрозуміло. Наші плани по належному фінансуванню будь-якої програми протягом 3-5 років у випадку бюджетного дефіциту, економічної кризи, по суті, зводять ефективність тієї чи іншої альтернативи на нівець. Тут, знову ж таки, підсилюється значення критерію бюджетної забезпеченості. Критерії часу. Уже декілька разів ми згадували значення цього критерію. Як правило, він пов'язаний з масштабом і гостротою проблеми, яку потрібно вирішити. Як правило, використовуються для оцінки тієї чи іншої альтернативи специфіку гостроти проблеми з точки зору браку часу, помірної наявності часу для того, щоб зняти гостроту проблеми, чи взагалі, коли у нас достатньо проблема не є достатньо гострою і масштабною, коли ми зможемо здійснити достатньо широкий спектр заходів протягом 2-3 і більше років для того, щоб, скажімо так, попередити загострення проблеми. Ситуація критичної гостроти часу. Ми повинні діяти негайно. Техногенна катастрофа, політична, економічна криза. Все, що загрожує життю людей, все, що загрожує різкому падінню рівня життя, в даному випадку критерій часу набуває особливого значення. Відповідно, та альтернатива, яка пропонує якнайшвидше подолання кризи, так, вона буде отримувати перевагу. Помірно гострі проблеми і короткостроковий ресурс часу. В даному випадку мова йде про ті проблеми, так, які мають певний негативний тренд, незначне погіршення ситуації, яке помічене в тій чи іншій групі, там, наприклад, скорочення зайнятості. І у нас є можливість попередити подальше загострення і загострення проблеми. Як правило, ми говоримо про період в один рік.
Тобто в даному випадку ми вже можемо прийняти необхідні рішення, для, в тому числі і законодавчі рішення, для попередження загострення проблеми. Тобто тут критерії часу не має значення, ми можемо, ну, має значення, але не значне, ми можемо оцінювати ту альтернативу як кращу, яка дає можливість вирішити проблему протягом року. І проблеми не гострі, так? Де мова йде про те, що тільки очікується погіршення ситуації. Криза почалася в сусідніх регіонах, цілком можливо, вона буде тут, так? Ми знаємо, що у нас є час 3 роки для того, щоб попередити цю ситуацію. В даному випадку критерії часу для нас не суттєві, ми можемо ігнорувати. Ми можемо розгорнути широкомасштабну програму реформ, запровадження інновацій і так далі, з достатньо потужними змінами, кардинальними змінами. Дякую за увагу.